Щойно от у нас в ефірі був сюжет про мільйон снарядів, які мають виготовити країни ЄС для нас. На вашу думку, цього мільйона буде достатньо? І загалом, яка зараз ситуація зі снарядами, з озброєнням? У нас були певні проблеми з певний снарядний голод. Навіть наших гранатометних гранат не вистачало на початку цього року. Зараз ситуація вирівнюється, тобто ми вже якби маємо достатньо боєприпасів для того, щоб вести вогонь. Очевидно, це ще набагато менше артилерійських боєприпасів застосовує українська армія, ніж ворог. Але оскільки наші гармати і ми стріляємо влучніше, то ми своєю влучністю якби долаємо цей диспаритет. Ну, але звичайно, завжди не вистачає набоїв і снарядів солдатам, бо чим більше снарядів, тим менше страждає піхота. Тому очевидно, коли ми чуємо інформацію, що ще поліпшиться ситуація з постачанням боєприпасів, то це не може не радувати, бо навіть тою кількістю боєприпасів, яку ми мали, а десь на початку року певна криза була з боєприпасами, ми змогли утримати Бахмут, змогли ефективно організувати оборону. Зараз ситуація тільки, на мою думку, тільки поліпшується, тільки погіршується для ворога. Вже ні про яке оточення Бахмуту не йдеться. Так само, як не йдеться про те, я сьогодні день сміху, і головний кремлівський дурень обіцяв, що до 1 квітня, до кінця березня вони звільнять весь Донбас. Зараз йдеться не лише про звільнення, зараз ми можемо говорити тільки про звільнення Донбасу від решток рашистів. Тому ситуація, на мою думку, в цій ділянці фронту стабілізувалася і потрошки поліпшується в наш бік. Ну, про 30 тисяч загиблих і поранених серед росіян на Бахмутському напрямку звітують в Американському інституті вивчення війни. Але ж ми розуміємо, що бої не припиняються, і ворог все одно намагається вести якісь наступальні дії. Розкажіть, яка там ситуація на сьогодні? Чи можна говорити, що якісь принципові зміни відбуваються? На нашій ділянці відтинку фронту, південній ділянці Бахмутського фронту, ситуація стабілізувалася. І щільність і бойових дій, і атакувальних дій ворога знизилася. Ворог зараз знову намагається в лобову брати місто. Він вже, напевно, що полишив ідею перерізати шляхи постачання. Тому на нашій ділянці фронту стабілізувалася ситуація. Очевидно, коли зменшується кількість піхотних атак, а зараз і погода цьому не дуже сприяє, бо позавчора вночі випав десь по коліна сніг. Тому рухатися важко і техніці, і особовому складу. Видимість була погана, тому інтенсивність бойових дій дещо вщухла, але ворог постійно продовжує артилерійським вогнем, хаотичним артилерійським вогнем знищувати все живе, знищувати будівлі, бо ні про яке там звільнення, наступ на Донбас не йдеться. Ворог методично знищує все живе на Донбасі. І ті, хто чекав, що він там принесе їм визволення, то він приносить виключно сюди смерть. Тому в нас ситуація дещо так спокійніша, хоча важко говорити про спокій в боях за Бахмут, тому що це відносно спокійніше ситуація. А в місті ворог намагається тиснути, знову перейшов до безглуздої лобової атаки. Відповідно, ворог несе дуже значні втрати. Навіть ми бачимо це з коптерів. Коли здійснюємо постріли, то окопи навколо завалені ворожими трупами, їх не прибирають. Вороги використовують їх для прикриття, для того, щоб сховатися під час штурмових дій. Тому ця безжальні ці атаки м'ясом, людським ресурсом для ворога привели до того, що він, на мою думку, виснажився, і ми бачимо і відчуємо про це від полонених вагнерів, і чуємо, що їм на допомогу вже прийшли повітряно-десантні російські війська, але все одно жодних успіхів немає. Тут вже не йдеться ні про велику атаку, якою Росія лякала нас на початку року, йдеться про те, що вони вже і в Бахмуті жодних результатів, навіть дрібних, досягти не можуть. Ну, от ви згадували про погану погоду, і наші кореспонденти теж підтверджують, що через сніг, який там випав, там зараз суцільна багнюка. Наскільки сильно це впливає на інтенсивність бойових дій? Інтенсивність бойових дій дещо вщухла, тому що була погана видимість, не літає. А тобто це саме через погоду, правильно? Саме не тільки через погоду, ворог просто виснажився людськи. Тобто ці їхні бездумні лобові атаки привели до того, що вони понесли значні втрати. Це вже багатомісячна оборона Бахмута, в якій вони не досягли нічого, не надає оптимізму тим, кого сюди посилають. Тобто ті вороги, які йдуть в бій, вони розуміють, що їхня ефективність, можливість навіть вижити близька до нуля,
Тому і погода, і поганий морально-психологічний стан російського війська, і розуміння безглуздості цієї м'ясорубки, тому що ми все-таки сидимо на підготованих позиціях, на закріплених позиціях. Всі сектори пристріляні, будь-які спроби ворога рухатися присікаються. Коли є ясна погода, ворог виграє тим, що він може застосовувати авіацію. Це та перевага, яка в нього зберігається. Бомби, які він використовує, це те, що єдиний, один з небагатьох козирів, який залишився у ворога. Коли не можуть працювати дрони ворожі, коли не може працювати ворожа авіація, коли їхня підтримка не має жодної, піхота не має жодної підтримки, ну тоді і наступальні дії їхні є абсолютно безглузді, вони це розуміють. І оскільки вони понесли тут значні втрати, тому вже і не вистачає живої людської сили в них, щоб вести якби ефективні наступальні дії. Це вже відбувається таке враження просто тому, що треба атакувати, хоча вони, мені здається, вже приречено розуміють, що нічого тут не досягнуть. Пане Юрію, скажіть, от була інформація, що росіяни нібито перекидають війська з Бахмута на якісь інші напрямки. Чи є така тенденція справді? Чи відчувається це на фронті? Ми не відчуваємо. Бахмут і далі залишається однією з найгарячіших точок. Що стосується застосування живої сили, піхоти ворожої, вагнерів, то і далі вони тут атакують переважно людським м'ясом, тобто невеликими штурмовими групами. Рельєф тут не дозволяє застосовувати техніку, так як вони намагалися це робити десь в районі Вугледара. Очевидно, що розуміючи, що не отримавши цього пропагандивного приза у вигляді взяття Бахмута, хоча вони місяцями кричали, що Бахмут оточений, що українське групування оточене, оточення, кліщі, їм нічого не вдалося, тому вони намагаються десь переключитися, здобути будь-який мінімальний успіх десь на флангах. Ми знаємо, що загострилася істотна ситуація на Авдіївському напрямку, на Вугледарському напрямку, там він просто поніс страшні втрати противник, загострилася ситуація в районі Креміної. Ну, але це від безвиходів. Тобто ворог намагається хоч будь-чого досягти, тому що, на жаль, жодних, на щастя для нас, для жодних результатів цієї зимової кампанії для Путіна, крім того, що він повністю знищив тих мобілізованих, яких він встиг набрати, і повністю деморалізував суспільні настрої в Росії, ворог нічого не досяг. Тому він десь, ну, ми бачимо, що ворог поніс втрати в живій силі, десь на день-два заспокоюється ситуація, а потім з новою силою наступає на ті самі граблі.